вважаю, що прийшов час нам разом всім працювати, вам разом зі мною, мені разом з вами, і працювати на, для потреб міста Полтави, для того, щоб вирішувати ті питання, які накопилися по фінансуванню Збройних сил України, і по фінансуванню медичної галузі і всіх інших. Я радий, що депутати і опозиційні, в тому числі, працюють зараз на комісіях, розглядають питання, і я вважаю, що рано чи пізно ми дійдемо згоди, і немає в міській раді, я вважаю, ніякої опозиції, є депутати, які працюють для міста. Тож, я вибачаюся, ви Іванова зараз відключаєте, не може доєднатися. Ну, 12 депутатів, вже 10:02. 12:10. Колеги, так як не вистачає у нас кількості депутатів, сесія Ради не є повноважною. Дякую всім, до побачення.